Вже рівно за місяць вся Україна святкуватиме визначну для нашої історії дату – 75 років Великої Перемоги. Величезний внесок в подолання німецько-фашистських загарбників зробили сотні тисяч запоріжців – наших земляків. З них більше 400 були удостоєні найвищого звання – Герої Радянського Союзу. Їхні прізвища ми нагадаємо у новому соціальному проєкті телеканалу «Alex.ua», який стартує 9 квітня і транслюватиметься по 9 травня. Пам'ять поколінь – це найцінніший скарб людства, а життя – найцінніший скарб окремої людини. У Великій війні мільйони українців без страху і сумніву віддали його, ставши на захист рідної батьківщини. Серед цих людей – десятки тисяч уродженців нашого козацького краю, сотні з яких удостоєні звання воїнів-героїв, чиї імена мають назавжди залишитися в історії. Втім, подвиги далеко не всіх цих людей описані у підручниках. І часто запоріжці навіть не знають про полеглих земляків. За сприяння акціонерного товариства «Мотор Січ» історики постійно розшукують згадки про запоріжців, що стали героями війни. Вже відомо понад 400 імен. І щоб люди, які зараз живуть у вільній Україні, знали, кому зобов'язані свободою, телеканал «Alex.ua» запускає новий соціальний проєкт «Ніхто не забутий». Победа над нацистской Германией – бесспорный факт в украинской истории. Украинцы были и остаются на стороне победителей. Как же этим фактом не гордиться и не чтить? Можно сколько угодно переписывать историю, менять праздники, даты, но лишить здравомыслящих людей памяти, по-моему, невозможно. Ведь именно память делает нас людьми, а беспамятство лишает не только великой истории, но и нашего настоящего и будущего. Именно поэтому наш телеканал уже 5-й год подряд выпускает проект «Герои земли Запорожской». И именно поэтому с 9 апреля мы запускаем еще один социальный проект «Никто не забыт». Вспоминаем наших земляков, освобождавших нашу землю от фашистов, отдавших свои жизни за Запорожский край и награжденных высшей наградой – званием Героя Советского Союза. Нам выпала честь быть потомками великих людей, гордиться ими и передавать эту гордость из поколения в поколение, и помнить об их бессмертном подвиге. В цьому році Україна святкуватиме вже ювілейну 75-ту річницю Великої Перемоги. І, як завжди, ми будемо згадувати тих, хто не повернувся з полів кривавої війни. А пам'ять про наших земляків має назавжди бути викарбувана в серцях запоріжців. Тому щодня на телеканалі «Alex.ua» дивіться проєкт «Ніхто не забутий», аби згадати справжніх героїв нашої землі, чиї подвиги подарували нам вільне і щасливе життя.